Чергове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова та пожежа на Севастопольській. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаївському центральному районному суді відбулося чергове засідання у справі фігурантів справи 2 травня Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова. Незважаючи на присутність невинуватості, переважаючи на увагу до передбаченого статті 5 Конвенції суду, прийшов до висновку про доведення обставин, які виправдовують передачу тримання обвинувачення Долженкова та Міфьодова до ТВА. Тому, виходячи з положень статей 186, 187, 188, 337 ПК України, статті 5 і 6 Конвенції про захист прав ясноположного слова, перерахуючи на якісь заходи не вищі ризики та обставин, які свідчать про найчинніші запобіжні заходи, не забезпечить належне перевірки обвинувачення під час судового розгляду та зважаючи на практику Європейського суду з прав людини, відповідно до якої суд всеобережно повинен забезпечити не тільки права підозрюваного обвинувачення, а й особі стандарти охорони законів суспільних прав та інтересів, забезпечення яких вимагає суду більшої суворості для цінних порушень цінності суспільства, суд приходить до висновку про доцільність продовження по тримання Долженкова Михайла під вартою строком до 26 квітня 2019 року включно. За підставою викладеного керуючи статтями 176, 177, 173, 194, 195, 331 КПК України суду ухвалив строк окремо запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно обвинувачення Долженкова Сергія Олександровича, обвинувачення на чинів кримінальних правопорушень передбачених частини першої статті 109, частина 2, статті 110, частина 1, статті 14, частина 1, статті 294 Кримінального кодексу України продовжити до 26 квітня 2019 року включно. На вулиці Севастопольській сталася пожежа. Загорання виникло в споруді, яку не використовують. О 15.11 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Севастопольській, 43, у центральному районі міста Миколаєва. За викликом були направлені відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По приїзду побачили задимлення. Існувала загроза перекидання полум'я на прибудовану поруч споруду. О 15.32 рятувальники локалізували вогонь на площі 20 квадратних метрів. О 15.57 ліквідували. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем. Було видано 2 стволи на гасіння та на захист сміжних приміщень. Через щільне задимлення рятувальники працювали в засобах для захисту органів дихання. Постраждалих наслідок пожежі немає. Причина пожежі встановлюється. Від ДСНС задіяли 12 чоловік особового складу та 3 автомобілі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Моя колега Ірина Федоровська продовжує свою роботу. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного ранку. Наступний випуск новин дивіться о 8.30.